Під час виготовлення ковбаси жодна тварина не постраждала. Саме так зараз дуже часто жартують щодо складу ковбасних виробів. Вищий гатунок готовий розказати усю правду про те, з чого саме виготовляють лікарську ковбасу. Ця ковбаса – справжня легенда радянської епохи. Кажуть, її виготовили на замовлення самого Сталіна для повноцінного харчування дітей з надірваним здоров'ям в результаті громадянської війни і царського деспотизму. Рецепт лікарської ковбаси тривалий час тримали у таємниці. Та тепер ми знаємо секрет. Для характерного смаку потрібні шматочки м'яса кілька діб витримують у посолі. Готують фарш. Додають цукор і мускатний горіх для пікантності. Яйця і сухе молоко для ніжного смаку. Щоб фарш не перегрівся і зберігав консистенцію, додають лід. Оболонку набивають фаршем не надто туго, але без пустот. Інакше продукт не матиме товарного вигляду. А щоб шкірка не тріснула при термічній обробці, її проколюють у кількох місцях. Найважливіше попереду. У термокамері ковбасу сушать, підкопчують і варять. Тут продукт набуває характерного смаку, запаху і кольору. Щоб знищити мікрофлору, ковбасу нагрівають до 72 градусів за Цельсієм. Готовий продукт запаковують у вакуумну плівку. Пам'ятайте, якщо така упаковка розкрита, навіть у холодильнику ковбаса проживе не більше 72 годин. Вибираємо справжню лікарську вищого гатунку. Дивитися на назву, перш за все, і на нормативний документ, по якому вона зроблена. Лікарська ковбаса повинна вироблятися по ДСТУ 4436. Оболонка у такої ковбаси суха та чиста, без слизі та напливів фаршу. Зріз однорідний, жодних сірих плям. Інакше була використана неякісна сировина, або ковбаса вже почала псуватися. Хочете знати, чи є в ковбасі соя та крохмаль? Акуратно стисніть продукт. Якщо на зрізі виступили крапельки, у ковбасі багато рослинного та води. Згинаємо шматочок. Якщо ламається, багато крохмалю та рослинних білків. Гнеться – значить з м'яса.